Васильківська майоліка. Традиційний український народний декоративно-ужитковий посуд ручної роботи, який став відомим на весь світ завдяки півнику з Бородянки, символу стійкості під час російського вторгнення в Україну. Сьогодні ми хочемо познайомити вас ще з одним з багатьох творів Васильківського майолікового заводу – декоративною скульптурою великого лева з колекції «Добрі звірі». Авторами цього рідкісного звіра, як і відомого півника, є подружжя видатних українських майстрів художньої кераміки – Валерія та Надії Проторєвих. «Добрі звірі» – одна з найвідоміших колекцій, що неодноразово експонувалися на різних виставках, а найбільша збірка цих творів представлена у Національному музеї українського народно-декоративного мистецтва. Тож не втратьте можливість поповнити свою колекцію цінним екземпляром. Посилання на лот ви знайдете в описі під цим відео. Збережемо історію разом з Віоліті!